На велосипеді через усе місто в Івано-Франківську продовжують облаштовувати велодоріжки. Червону бруківку нині укладають у районі БАМу. Зокрема, велодоріжку тягнуть від кольця на вулиці Довженка до магазину за Равшан. Ми прокладаємо велодоріжку до вулиці Сухомлинського, приблизно десь буде біля 500 метрів. 3,5 тисячі квадратів кошторисів вложено. Працюємо, доставки нормальні. Довжина майбутньої велодоріжки – понад півкілометра. Поруч облаштовують звичайну доріжку для пішоходів. У плані проєкту – висадити дерева та облагородити всю пішохідну зону. Усі роботи мають намір завершити до кінця вересня. Депутат міськради від даного округу Сергій Абрам'як запевнив, невдовзі всі сили спрямують на ремонт вулиці Сухомлинського. Адже саме звідси поступає найбільше скарг від мешканців. Дійсно тішить те, що програма міста 2022 виконується досить гарно, і ми започаткували зараз і ведемо велодоріжку уже по мікрорайоні БАМ. Повністю обходимо її, враховуючи від парку і закінчуючи, зв'язуючи її з зупинкою з Равшана, де пішла далі там велодоріжка йде до кольця. Ну, дійсно дуже добре, бо тому що багато мешканців зверталися і бачимо, що набирає популярності і велоспорт, і велопробіги в Івано-Франківську. Дуже багато людей користуються велосипедами, і це для них буде якраз супер. Велопрограма на наступні 5 років передбачає облаштування велодоріжок уздовж усіх центральних і не дуже магістралей міста. У мерії запевняють, ремонт роблять із урахуванням багатьох аспектів. Зокрема, для проїзду дитячих колясок та маломобільних груп тротуар понижують до рівня дороги. Уже по завершенні укладання бруківки на велодоріжку нанесуть спеціальну розмітку, схематичне зображення велосипедів та пішохідні переходи через червону доріжку. А ще вмонтують спеціальні попереджувальні знаки, як це зроблено на вулиці Галицькій. Продовжуємо вулицю Довженка, велодоріжку, Мазепи вулиця. Надіємося, що по набережній буде. Тобто велоінфраструктура активно розвивається. І взагалі ми робимо тротуари, робимо велодоріжки, робимо благоустрій тих чи інших територій. Приємно, що не зупиняємося на цьому. Надіємося, що цього року ця велодоріжка від вулиці Сухомлинського сюди буде виконана. Окрім того, продовжуються роботи по вулиці Мазепина. Міжбудинкові проїзди робляться. Нещодавно закінчили роботу на вулиці Мазепи 169, 171, 173. Ну і продовжуємо ці роботи.